Буковинські податківці вирішили спростувати міфи щодо впровадження реєстраційних розрахункових операцій, або, простіше кажучи, електронних касових апаратів, безкоштовне використання яких стане можливим найближчим часом. Більше про це та на кого поширюватимуться нові вимоги ведення обліку – далі у сюжеті. Понеділок, 10 лютого, під стінами Чернівецької облдержадміністрації зібрались підприємці Калинівського ринку з вимогою внести зміни до закону, що передбачає встановлення касових апаратів. У відповідь на це представники головного управління Державної податкової служби в Чернівецькій області зазначають, що умови ведення обліку підприємцями на ринку не зміняться. Вимоги ведення обліку не поширюються на фізосіб єдинщиків, не платників ПДВ. Звичайно, крім тих, хто здійснює діяльність з реалізації складних побутових приладів та медичних чи ювелірних виробів. Разом з тим, дійсно, зміни передбачають, що всі інші категорії підприємництва зобов'язані проводити через РРО операції з реалізації товарів, тобто, відповідно, вказані товари попередньо повинні бути запрограмовані, тобто внесені в базу даних РРО для того, щоб можна було відобразити в подальшому їх реалізацію. А для підакцизної групи товарів ще й, крім того, зазначати коди УКТЗ. Але що стосується підакцизної групи товарів, то, як ви всі знаєте, у нас тільки підприємці на загальній системі оподаткування здійснюють реалізацію підакцизних товарів. Тому, в принципі, тут нічого нового. Також податківці заспокоюють, що якщо підприємець, встановивши електронний касовий апарат, розпочне роботу, то це не означає, що він одразу стане об'єктом для різних безпідставних перевірок. Що безпідставних перевірок не буває. Податковий орган має право проводити перевірку виключно за наявності законодавчо встановлених підстав. Для фактичних перевірок в сфері готівкового обігу ці підстави встановлені статтею 80 Податкового кодексу України. І яким же чином з тої кількості суб'єктів господарювання будуть відбиратися суб'єкти, які підлягають перевірці. Тобто дохід від продажу повинен бути задекларований в повному обсязі. І у разі, якщо платник реалізовує продукцію без видачі розрахункового документу, відповідно, вказана інформація по цьому розрахунковому документу не надходить на сервер ДПС України, не відбувається передача по чековій інформації і, відповідно, ця сума не потрапляє до оподаткованого доходу. Тобто відбувається реалізація без оподаткування. Петро Гайдашчук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».